Три роки фанати онлайнових танків залишали тераметри гусеничних слідів у багатокористувацькій грі World of Tanks, прагнучи стати невразливими для своїх ворогів. І ось на початку білосніжної зими білоруська компанія Wargaming.net силами українського підрозділу «Перша студія» дають усім охочим відчути запах пороху Другої світової війни вже у повітряних баталіях у авіа-аркаді під назвою World of Warplanes. Шлях професійного пілота ми розпочинаємо з ангару, де нам до рук потрапляють перші бойові літаки СРСР, Німеччини, США, Японії та Великобританії. Чи є дерево крилатих машин розвивати, залежить тільки від вас. Потрібно точно вподобати собі певну країну, адже розвивати усі дерева вкрай важко і забиратиме шалену кількість часу, якого у більшості людей не так багато. Літаки поділяються на три типи – винищувачі, тяжкі винищувачі та штурмовики. Кожен із них має свої переваги і недоліки. Ваш вибір залежатиме від того, що ви робитимете на полі бою – знищуватимете ворожу ескадрилію чи їхній наземний штаб, ППО, кораблі та інше. В ангарі вдосконалюємо свого повітряного друга. Розпочати можна з двигуна, а закінчити ракетами та бомбами для наземних цілей. Для більш активних гравців можна обладнати літака додатковим спорядженням. За нього, як і за все інше, доведеться викласти ігрову валюту, яка налічується з кожним новим боєм. Для менш активних гравців завжди присутній обмін золота. За нього можна купити все, що є у грі. Бойовий апарат можна обмалювати на свій смак, хоча ні, тут без смаку. Для літаків дається маскування за типами мап – зимова, літня, морська або пустельна. Прикрас також не надто багато. І свій вигляд ви, на жаль, намалювати не зможете. Припустімо, усі причандали вже прикріплені до нашого літака першого рівня. І ми вирушаємо у бій, де ширятимуть 30 літаків. 15 союзних та 15 ворожих. Про рівний баланс турбуватись не потрібно. Сервер розподілить дві команди порівно, тому кінцевий результат бою залежатиме від вправності пілотів вашої команди. Сівши за штурвал, одразу стає зрозуміло, що тут за пагорбом від злісного переслідувача не сховаєшся. Навіть залетівши у тріщину льоду, не варто оцінювати себе асом. По черговій хвилі ворога все одно вас дістануть. Бойова система влаштована так, щоб літак одразу не вбивали. Є різні типи пошкоджень – від простого пробиття баку чи поранення пілота. Кінцевий результат здебільшого один – смерть. Якщо ваш літак почав диміти, вважайте, акули вже поруч. Для професійних винищувачів дим літака – це як кров тварини. Спокушених знищити вже пошкоджену машину знайдеться вдосталь. Одним словом, ви зрозуміли, що початок буде складним. Та не варто думати, що годинами будете дивитись, як інші воюють. В ангарі ще багато літаків, на яких можна політати, допоки основний лежить трупом в попередній грі. Більшість гравців очікують видовищних трюків, вивертів, вибухів і страшного екшену, переглянувши фільм «Перл Гарбор», де винищувачі за лічені секунди робили страшний бадабум. У World of Warplanes усе спокійніше. Інколи, летячи до ворожого корабля, думаєш, що керуєш найбільшим літаком світу Ан-225 «Мрія». Долетівши до цілі, нарешті натискаєш кнопку для скидання бомби і піднімаєш того звіра догори, наче Боїнга. Музичний супровід, як і притаманно ММО-іграм, спокійний та ненав'язливий. Бойові звуки і будь-які дії в грі завжди в пріоритеті. Щодо графічної складової, то тут багато не скажеш. Основні події відбуваються в небі, а якщо вас все ж тягне до землі, тоді видовищних краєвидів ви не побачите. Вигляд будівель не викликає ніяких емоцій, окрім бажання скинути на них бомбу. Повернувшись до повітряних боїв, варто додати, що ворожі літаки можна збити не тільки з допомогою куль чи ракет. Є також можливість знищити переслідувача завдяки вибуху будівлі чи корабля, куди ви щойно скинули бомбу. Але це вже залежить від випадку. Хто тільки не збирається оцінити свист куль в повітрі, прийміть одну пораду. Не варто перемикатися на наземні цілі, оскільки це вас відкине від гри. Ви не зможете її оцінити, не зможете насолодитися повітряними баталіями. Для початківців зручно брати простого винищувача, адже саме його швидкість поворотів та віражів не дасть вам заснути в польоті. Основне задоволення від гри – це, звісно, знищення ворога, ворожого винищувача, що не в змозі зіскочити з вашого прицілу. І саме ці емоції змушують вас знову і знову повертатися в повітряні битви. Якщо ви перемкнетеся на простий фарм з допомогою наземних об'єктів, ваша насолода від гри стрімко впаде. Це ж вам не танчики.
У підсумку, World of Warplanes – це розвага для активних гравців, що рвуться до найгарячіших точок мапи. Якщо ви більше самотній вовк, що обходитиме центр задля знищення штабу, надовго вас не вистачить. Варто зрозуміти, що гра перш за все призначена для боїв, а не для відкривання наступного виду винищувача.